Голова обласної спілки румун Закарпаття Дачія, дослідник та автор багатьох видань Іон Боташ, багато років працював лікарем-стоматологом у Нижній Апші. Його, медика за фахом, завжди цікавила та захоплювала історія рідного краю та речі давнього побуту. Усе почалося зі старої лампи. Після закінчення університету, я закінчив університет у Львові, повернувся домой і в тому же году ми купили перший експонат, стару лампу. Тогда жінка Олена спитала, зачем то старе. Ну, я казав тоді, що пускай буде так. То лампа була початок історії музею. Впродовж 30 років Іон Боташ збирав артефакти для колекції. Музей історії та етнографії румун Закарпаття вирішили відкрити у 2014 році. Господар каже, односельці, які звикли будувати ресторани та магазини, з подивом сприйняли таку ідею. Та попри все, Іон Боташ втілив свій задум у життя. Я був знайом з многими інститутами і музеями в Румунії, з директорами, з професорами. Я їздив много на міжнародних симпозіумах, конгресах, так в Румунії, Молдавії, в Венгрії, в Сербії. І, коротше, я учився на цих конференціях, на цих симпозіумах, що таке музейна справа. Усі експонати, зібрані переважно в румунських селах Тячівщини та Рахівщини, пройшли через дбайливі руки ентузіаста. У музеї діють відділи етнографії, нумізматики, історії. А окрасою є старовинна 200-річна дерев'яна хата у мраморському стилі, яку господар придбав за власні кошти у Нижній Апші та відреставрував. Таких колоритних хатинок в околицях уже не знайти. Та й взагалі, каже співрозмовник, речей, які розповідали про минулі часи, стає в оселях місцевих все менше і менше. Продають у сусідню Румунію. Відвідувачам тут завжди раді. Рад, що іноді приїжджають до нас, а то, що гості, то, що туристи. Многі спрашують, многі нравиться. Уже пару років приїжджають до нас студенти, навіть з Полтави, з університету, з преподавателями. Для людей стало цікаво, це культура румун Закарпаття і взагалі культура інших нас меншин. Музей став справжньою скарбницею для тих, хто хоче більше дізнатися про культуру румунської національної меншини. В гостях тут часто бувають поважні, відомі в Україні гості. От недавно, дві тижні тому, приїжджав до нас із Львова мій друг, професор університету, медицинського університету з Львова, Мирон Угрін, мій однокурсник. Он уже став професором, і не то, що професором, знаменитость в Україні. Ну, його теж тягне на старі вещі, він теж збирає, колекціонує. Дружина Іона Боташа, пані Уляна, в усьому підтримує чоловіка. Господиня залюбки популяризує румунську народну творчість. Вона охоче демонструє всю його глибину у надиво малозвучних піснях. Дай нема потрегаюся. І нема потрегаюся, чи ця ж да сам хівоюся, чи ця ж да сам хівоюся. Господарі музею впевнені, мало говорити про розвиток туризму в Закарпатті. Варто ще й працювати в цьому напрямку. А поки ж створення справді потужних туристичних атракцій в регіоні – це справа ентузіастів. Важливо, щоб наші румуни, наші закарпатці поняли, що якщо ми говоримо, що Закарпаття – це в будущому туристичний край, туристичні зони будуть, все остальне. Ну, многі говорять і нічого не роблять. Є то такі люди, які, можна сказати, що самостійні, типу приватні основи, що то роблять, наприклад, у нас на Тячівщині. Є пару музеїв приватних, Грушевський, Калини, потім Вільгівці. Ну, зі сторони государства не роблять. Якщо б захотіли на рівні Тячівщини, могли б зробити музей Тячівщина. Іон Боташ переймається розвитком культури в регіоні і сподівається, з часом ставлення до освіти та культури в суспільстві зміниться, а люди більше цінуватимуть духовне, аніж матеріальне.